І знову новини в ефірі файного ранку. У Тернополі на вулиці над ставом обікрали квартиру. Повідомлення про це надійшло до чергового поліції вчора о 20-й годині. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. З квартири викрили готівку: 40 тисяч гривень, тисячу доларів, англійські фунти і польські злоти та прикраси. Про це повідомила речник патрульної поліції Оксана Смільська. Також вона розповіла, що вночі на вулиці Степана Бандери у Тернополі патрульні знайшли трьох осіб. У двох із них виявили наркотичні речовини. У третього було п'ять ключів від автомобілів, три сім карти і два реєстраційні талони на автомобілі на польській реєстрації. Розслідуванням зайнялась слідчо-оперативна група. Цієї ночі у Тернополі 57 разів викликали швидку допомогу. За добу 164 рази. Це багато викликів, каже старший лікар швидкої допомоги Ігор Пухальський. Тому три рази карета швидкої допомоги затримувалась. Госпіталізували у Тернополі цієї ночі 11 осіб. Надзвичайних випадків, за словами лікаря, не траплялося. Близько 22-ї години невідкладну допомогу викликали через те, що невідомі побили чоловіка. Його травми були легкими. Від госпіталізації він відмовився. Загалом в області за добу до лікарів швидкої зверталися 453 рази. І за добу у Тернополі народилось 14 дітей. У перинатальному центрі Щонабамі на світ з'явилось три хлопчики і чотири дівчинки. Про це нам повідомила чергова медсестра Олена Отаменюк. І у перинатальному центрі мати і дитина, що в центрі міста народилось семеро діток: дві дівчинки і п'ять хлопчиків. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні ввечері журналісти новин завітають у квартиру до Максима Лихолата, яку волонтери готують до повернення хлопчика зі Львова. Зазначу, 17 липня у цій квартирі на вулиці Пушкіна, 1 у Тернополі, стався вибух газу. Тоді семирічний Максим отримав опіки. Впродовж місяця його лікували у Львівському медзакладі. Зараз хлопчика готують до виписки. Щоб він мав, де жити, волонтери ремонтують його квартиру. На цю пору це все. Я передаю слово своїм колегам.